Списки виборців, отримані ТВК від відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради, що і голова Тернопільської міської територіальної виборчої комісії Іван Чорнозуб, діставши із сейфа, демонстрував нашій знімальній групі, відповідно до закону 20 січня вже передані на три виборчі дільниці 27-го виборчого округу Тернополя. Тому відсьогодні виборці можуть перевірити правильність своїх даних у цих списках, аби у день голосування 3 лютого не виникло неприємних несподіванок. Попередні списки ми видаємо, а потім вони будуть внесені зміни на дільничних виборчих комісій. Ці списки будуть передані у Державний реєстр виборців і будуть остаточно вже уточнені списки виборців передавати. На перевірку своїх даних у списках на дільницях виборці 27-го округу мають час до 30 січня. Зміни у списках виборців у день голосування 3 лютого будуть можливі лише через рішення суду. Тому виборців просять не зволікати і прийти на виборчі дільниці 27-го округу. У відділі ведення Держреєстру виборців насамперед радять перевірити свою наявність у списках тим, кому у цьому році виповнилося чи до 3 лютого включно виповниться 18 років, та тим, хто не знайшов себе у списках на виборах до Верховної Ради. А дільниці в окрузі 3. Як повідомляє сайт міськради, до дільниці номер 01069 належать 4, 8, 10 і 12 будинки вулиці Київської. До 010 70 дільниці – будинки номер 1, 3, 5, 9, 11, 11А, 11Б, 21, 25 вулиці Київської. І до дільниці 010 71 – будинки 7 і 7В вулиці Київської та будинки номер 15, 17, 19, 21, 23, 25 вулиці 15. До квітня. Місце знаходження ж дільниць, де до 30 січня виборцям перелічених будинків можна перевірити точність своїх даних у списках, із минулих виборів не змінилось, кажуть у ТВК. Місце знаходження дільничних виборчих комісій – це школа номер 20, перший поверх, вулиця Братів Бочуків, 4. Це 69-та дільниця. 70-та дільниця – вулиця Київська, 3А, КП «Тернопіль Теплокомуненерго», другий поверх. І дільниця 71, вулиця 15 квітня, 15, ЖЕК 12, ДП «Люкс», перший поверх. Голосування буде у нас проводитися з 8 до 22 години, 3 лютого 2013 року.